Добрий вечір знову. У нас новий гість Ростислав Романів у студії. Він вже вдруге. Перша наша розмова була доволі цікавою. І я хочу сказати нашим глядачам, що Ростислав Романів вперше зустрівся зі мною років 3 тому. Да, десь так. І, власне, тоді його привели до мене з демонстрацією гри, яку він придумав. Якось тоді не склалася розмова і співпраця, але на сьогоднішній день тема цієї гри, вона вийшла на рівень гострої актуальності. І причому, що за цей час, що ми не бачилися, ти створив вже наступну версію, так? Давайте відповім на запитання. Знаєте, є десь декілька деталей, які б хотів доповнити. Ви праві, ми зустрілися. Я тоді приносив ще стару версію, яку ви бачили в більшій коробці. Вона була не так охайно зроблена, як ця. Але ну, над грою працювала завжди велика кількість людей. І це найбільший вклад зробив саму першу версію. Це Роман Ціров, ми до вас приходили разом з ним. Вдвох приходили. Так, вдвох. Це мій якби такий живчик, який мене постійно підживлював для того, щоб все-таки завершити цей процес. Бо знаєте, в стартапі мусить бути якась енергія, і ми десь синергували, і тим самим виносили гру вперед. А в цю красуню було вкладено дуже багато зусиль, як дизайнерів, психологів, кольористів, які виділяли кольори, також Роман туди залучався. Ну, тобто, дуже велика кількість людей була вкладена. Тому я думаю, що тоді, коли ми прийшли до вас, пограли, тобто, якщо ви бачили ці деталі, то це був такий ізі-варіант, який зараз ми покращили цю коробочку. Такий продукт, він дійсно гідний уваги. І, я про що я собі думаю, чи не можна цю гру адаптувати під наш стрім? Чи не можна її розширити до того моменту, що можна було спостерігати в прямому ефірі, приймати участь, тим більше, що у нас є чатовий варіант, так? Як воно? Дивіться, ми хотіли впровадити онлайн-сервіс, тобто саме гри. Угу. Дуже важливим фактором є емоції. Ми могли це впровадити, якщо кожен користувач мав би перед собою відеокамеру. Ну, тобто емоційний стан дуже важливо відіграє роль. Ось, і тому я... Давай до суті гри. Гра називається «Почати знову». Угу. Причому «Про». «Про». Ми вже додали «Про». «Про». І от давай на суті гри. Так? Скільки гравців? Не більше 6. Не більше 6. Організація гри. Є ведучий, гуру, лідер чи всі рівні? Влучне запитання. Дуже велике запитання, яке поширюється всіх, хто хоче купити гру, які клієнти попередньо пишуть, задають ці питання. Скажу зразу, що гра, вона може гратися як і у двох, тобто без ведучого, може гратися у шістьох без ведучого, тому що там є три типи гри. Там є комунікативний, сімейний і трансформаційний. В одній грі такі можливості. Ми туди зробили таку ініціативу, якби вона не сильно виражає себе, так? Якщо сама гра взяти її трансформаційний стиль, виражає гру максимально. Коли є коуч, коли є оцінка зворотній зв'язок, це максимально ефект. Ну, тобто, різні емоції, від сліз до усмішок. Наша родина, сім'я, вона полюбляє грати в настільні ігри. Як у нас так звичка така біля каміна, на виїзді, ми навіть машини пакуємо ті ігри. Питання, ваш продукт, він, ну, скільки можна грати в цю гру? Ми також це врахували і внесли в правила. Тобто можна її грати від півгодини, можна грати до години, до двох годин, до трьох годин, залежно скільки. Але разів вона не виглядає. Мені таке враження, що вона має якийсь такий зв'язок, наприклад, з книгою. Так, ти її читаєш, ну можна ще раз прочитати через рік. Хоча я знаю, що коли я читаю книгу другий раз, то читаю зовсім інші речі. Якось мозок так влаштований. Ваша гра, ну я в шахи граю, часами по 6-8 годин в день. Мені не надоїдає, по 6-8 годин в день. Розумієш, там весь час ситуація міняється, можна грати, і воно втягує. Так? Тут можна війти в цей от процес гри? Можна. Знаєте, втягує? Я так думав собі на початку завжди. Можливості, варіанти.
варіантів розбудови, дуже багато. Так. Розбудови. Варіанти, тому що і запитання, і якщо міняються люди поруч з тобою, які грають, автоматично змінюється все. Втягувати нового гравця, і він змінює, так би мовити, все середовище. Так, повністю йде зміна. Знаєте, я колись думав... Ми мусимо заграти в цю гру. Ми заграємо в цю гру. Я думав собі запитання раніше, знаєте, кажу, чи вона не буде напридати? Як зробити так, щоб вона була постійно така драйвова, щоб був просто, ну... Ну, якби від неї аж так енергії йшло, знаєте, зсередини. І ми якби вирішили зробити там відкриті запитання, які при зміні гравців автоматично стають новими для того, хто вже грав цю гру. Тобто, і коли я почав отримувати відеовідгуки, коли мені подають фотовідгуки, коли мені коментарі пишуть, повідомлення, знаєте, що там пишуть, ми її граємо постійно, з ким я тільки не граю, мені чим раз тим цікавіше. Тобто, я дивлюсь за емоціями близьких там. І були й сльози, були й усмішки, але вона так трансформовує, мені, мене помінялось то. Знаєте, оце коли починаєш читати... Це психологічна гра комунікативна. Вона розвиває варіанти комунікації. Комунікації. Я так підозрюю, вона дозволяє у грі відкрити певні грані психологічні, комунікативні оточення найближчого свого. В кожного в нас є вулкан. Всередині є вулкан. Неможливо. Дівчинка, хлопчик, маленький, великий, старший, не старший, молодший. В кожному є вулкан, але він деколи дрімучий. Тобто, і з допомогою гри, коли людина туди занурюється в процес, коли вона відкривається грі, не просто створює шаблонну оболонку, під якою вона живе, так? В принципі, в грі це неможливо зробити. Там ми зробили такі правила, що вона відкривається, вона стає собою під час гри, і тоді от процвітають ті квіти. Ростислав, мені подобається таке польське прислів'я, воно звучить приблизно так, ставити кій в мровіско, тобто в мурашник ставити палицю. Ця гра не має того моменту вставляння палиці в мурашник, коли мурахи починають ворушитися по-іншому. Дискомфорт, вона десь може викликати цей приємний дискомфорт, коли людина відчуває, а чому я це раніше не зробив, чому я це ігнорував, чому от тільки зараз я це починаю бачити. Тобто оці акценти такі, які людина собі робить, фіксує, а ми рекомендуємо деколи собі все-таки виписувати важливі теми, які зачепилися в грі, і потім в житті вже їх адаптовувати. Маємо запитання від глядачів, я перебуваю тебе, на яку вікову аудиторію розроблялась і розрахована ця гра? Я зразу скажу чітко, ми в правилах ввели 11+. 11+, у нас були такі, що, ну, я сам часто проводжу гру, тобто в коуч-форматі, часто проводять її люди у Львові, тобто я приїжджаю, дивлюся, і, знаєте, немає значення, який вік, тобто, ну, реакції бувають, як... Зумієш, ти стільки розказуєш, мене воно так, от, що я просто не встигаю, хочу вже задавати питання. Там немає за той момент змагальності, так? Ми його старалися зменшити, ну тому що змагання воно закриває правдивість всередини. А нема команда на команду в прямому ефірі. Людина сама з собою працює, тобто в процесі гри. Є таке, що інші гравці можуть дати зворотній зв'язок, чи вони приймають вашу відповідь, чи ні. Якщо вони не приймають, то ви тягнете несподіванку, тобто як в житті. Коли вас хтось не прийняв, ви приймаєте якісь інші рішення і кудись дієте, рухаєтесь. Ви обслуговуєте гру за допомогою свого сайту, чи то я собі так придумав? Ні, все в онлайні продається. Вона продається в онлайні. Вона продається в онлайні, так. Але мова йде не про те. Чи ви створили клуб, так? Власників гри, любителів гри, адептів гри? Чи немає у вас якоїсь маленької соціальної мережі? Знаєш, от слово клубність, так? Клубність. Коли, ну, от, в мене маленький клуб любителів шахів, там 4 пенсіонера. Напевно, це круто, бо я цього не відчув. Знаєте? Футболісти люблять побігати. Любителі сауни. Ви мене от тільки щойно взяли з жветким запитанням. Знаєте, я не створював ніколи цього клубу, тобто клієнти можуть мені особисто подзвонити, поговорити або там поділитися емоціями. Ростислав, я провела першу гру чи провів першу гру. Тобто було класно, аудиторія так запалилась, там чи запитати якісь нюанси. Тобто вони це все телефонують мені, а якусь спільноту їх я не ну, є група, але вона зовнішня. Тобто там просто пости, якась мотивація, психологія. І ви вилучно підмітили, немає такої згуртованості. Є тільки ті тренера, які проводять групу в Україні. Зустрічі між тренерами, обмін, клубність. Просто я був в багатьох таких соціальних мережах, знаєш. І воно досить цікаво.
Напевно, вам треба це, ну, попрацювати над тим. Треба активувати мозок в цьому напрямку. Добре, давай будемо розповідати глядачам, так, як їм включитися в ті процеси, тому що, наскільки я відчуваю, так, що це цікаво. Включитися саме в гру, чи що мали на увазі? Включитися в гру, звичайно, придбати гру. Я вже починаю думати, скільки вона коштує між нами, так? Між нами, так, особисто, добре, скажу. Вартість її ми врахували вже зі всіма акцептами, щоб було максимально якісно, тобто ми вклали туди душу, якби все детально, ну, якщо відкривається гра, відчувається, що зроблено з душею, якістю, відповідно, ціна для такої якості, я вважаю, низька, 293 гривні. Ми зараз робимо максимальне поширення, тому що це є доля саморозвитку українця. Ну, тобто, українець саморозвивається з допомогою гри. Ясно. І, до речі, ще чисто комерційні вже питання. Який перший тираж? Тисячу. Перший тираж цієї версії? Тисячу, так. А там тої версії було 100, а цієї тисячу. Ви молодці. Дякую. Ви молодці, так. Тепер треба говорити про 10 тисяч. Але підключати, власне, розвивати клубність. Я думаю, що якось би долучилася наша програма до тиражування самої цієї ідеї, так? Хто із відомих громадськості людей грає в цю гру? Я не граю в цю гру, але думаю, що буду грати. Щодо самої гри, тобто, ну, якби є люди в вузьких колах популярні якось зірково. Широковідомий в вузьких колах. Широковідомих. Є просто фото саме і відео Вови зі Львова, знаєте, Вови зі Львова. Як він дає питання, де аудиторія може собі подивитися запитання, дати відповідь. Він дає потім відповіді, правильно, неправильно. Ну, тобто, це один з кроків. Наталя Карпа дала фотографію, зробила, ну, їй захотілося душевно підтримати саме проект, саме гру. Ми з нею зустрілись на ТРК, і вона щиро дає цю, ну, якби енергію, ділиться, що от, ну, їй заімпонувало це. У нас фотографувалась, і це працює в соцмережах. Люди, якби, дивляться, що, ну, є ймовірність того, що їм буде цікаво, і вони потім в тому переконуються. А немає вже таких осередків, де 2-3 особи захоплюються цією грою і поступово втягують, приваблюють наступних людей, наступних? Є. Ну, тобто, я скажу зразу, що є професійні люди, які коучі, психологи, проводять її в своїх цілях професійних. Вони витягують з людей якірці. А є люди, які в вузьких колах в себе вдома збирають друзів і там проводять. Я починаю розуміти. Тобто ти створив продукт, інструмент, який допомагає психологам, так, рольовим менеджерам, коучам, так, розібратися в такій м'якій ігровій ситуації з оточенням, причому, що вони можуть працювати з групою. Можуть, легко. Що цікаво. Так. А тоді їх можна запрошувати в якісь невеликі колективи чи в сім'ю, так? Це навіть, знаєте, який плюс? Це цікава тема, так, в сім'ю запросити. Так, і зіграти з ними. Тобто ви бачите зразу поведінку внутрішню сімейну, тому що психолог працює один на один, тобто він працює з людиною, і людина може перед ним відкритись так, як вона є, тобто внутрішньо. Але всі карти не відкрити перед іншими людьми. І тоді психологу вже є більше роботи, але робота буде якісніша. Наступне питання. Які статистичні дані у вас по результатах цієї гри? Крім відгуків, у вас є велика кількість відгуків, так? Статистичні дані по ефективності цієї гри, от скільки людей, ну, реально там змінили легко там свій чи тяжко свій світогляд, бачення, стосунки, так? До речі, я скажу зразу, що я змінив. Я звідив, та, і це... Живий приклад. І це круто, тому що, ну, я прийшов... Ти пізнав, пізнав себе на кінець. Анжела Цирюльник проводила цю гру, і в коуч-форматі я прийняв в неї участь. Тобто ми зіграли гру, і я виписав собі, знову ж таки, питання, на які мені треба працювати, виявив свої блоки і пішов їх реалізовувати. Тобто я впевнений, що допомогла вона багатьом. Але скажу, що це не є там чарівна кнопка, яка сама все вирішить. Вона покаже, вона індикатором ось там. А людина, якщо захоче, направить свій промінь
енергію туди, і вона буде туди. Ну, спрощує виявлення, виявлення проблем, і тут же, що паралельно в грі і усування. Злагодження, зараз модне слово, так, в армії, злагодження. Злагодження. Я використовував це слово, тому що, скажімо, ми щойно стартували в цьому проєкті, так, особливо не тямлячи, що робимо, як робимо. От, і проходимо зараз злагодження, тому що ми з Олександром вдвох запустили цей проєкт, і перші ефіри то ми проводили вдвох, він там був жнець на Дуді Греці, розумієш, я сидів тут і щось розказував, перші відеоблоги робили, але тепер у нас зібралася команда за кулісами. І, власне, це от процес проходження злагодження, він такий, ну, цікавий і непередбачуваний, так? Ми злагоджувалися так, що я зараз веду четвертий ефір підряд. Але що робите дуже ефективно. Зранку уявляв собі це все зовсім по-інакшому. Тому я сижу тут і пізнаю світ і оточення. От, я думаю, що напевно... А ти знаєш, тут вже зібрався колектив такий, що ми просто візьмемо, розкриємо твою гру і попробуємо зіграти її тут. Для того, щоб злагодитися. Тим більше, що в нашій команді є і психолог, тренер і коуч Олена Нагірна. Mm-hmm. Я думаю, ти знайомий з Оленою Нагірною. Вона знайома твоєю грою? Ні. А пора знайомитися. Зрозумів. І от Streambox TV, Роман Творій своєю персоною особисто, персонально підписується вас звести у цій настільній грі для злагодження нашого колективу. Ось. Що іще ми не підняли в тій темі? Я думаю, що варто сказати дуже важливу річ. Та? Тобто люди, які купують собі гру. Я, ну, врахував це раніше. Знаєте, от настільна гра – це там, важкі правила, настільна гра, Боже, стільки читати, ні, я не хочу. Тобто вони розуміють, що вона несе цінність, вона допомагає комунікувати не через девайси, так, не через комп'ютер, вона допомагає живому такому, ну, як можна пощупати людину кінестетично, та поговорити з нею, відчути її, тобто зблизити ще з людиною, якою ви граєте гру. От, але правила дуже часто відштовхували. Тобто раніше в грі були дуже великі правила, і мене це бентежило. Я вирішив спростити все повністю і взяв завдяки центру Живана, це психологи, які вклали величезну кількість зусиль, корективи в цю гру. Тобто я просто низький уклін їм роблю, бо це реально експерти свої справи. І вони ще зуміли спростити правила так, що люди зараз читають з першого разу, вже можуть їх зрозуміти, бо переважно статистика з п'ятого разу тільки розуміється правила взагалі всіх настільних іграх. І тепер я також спростив, є відеоправила, які в інтернеті можна просто поглянути за 7 хвилин знати все. Ну, ви молодці, чесно кажучи. І що я хочу сказати нашим глядачам, я щойно собі нагадав, тому що, як я собі кажу, я граю в настільні ігри, і вони у нас всі імпортні, включаючи шахи. Імпортна гра. От, а це є український продукт. Народний продукт. Народний, то група народу, ось партія народу, зібралася і вирішила, що так далі жити не можна, що треба бавитися і бавитися гарно. У вас великий колектив творив ці речі, так? Дивися, Ростислав, якось так тишком-нишком навмання підкрадається завершення нашого ефіру. Я дякую тобі за зустріч. Я ж казав, що ми зустрінемося, напевно, ще не один раз. Готуй нашу наступну зустріч. Я дякую глядачам, які додивилися цей випуск. Не розходьтеся, не вимикайте. Чекайте нашого наступного гостя. І це буде Олександр Задорожний, якого силою голосу народу ми викликали з роботи, для того, щоб він перед завершенням посту розказав нам з позиції лікаря-санолога, так, як правильно виходити з посту. Дякую. Дякую вам, друзі, за те, що подивилися. Якщо було цінно, ставте лайки, поширюйте, бо канал саме Streambox, він приносить цінність у життя. Тому чим більше ви поділитесь, тим більше людей будуть мати цінність. А ти підключай свої ресурси. Ми будемо перемножуватися. Дякую, Ростислав. Дякую вам, звичайно, приємно було.